На Івано-Франківщині Великдень минув спокійно. Про це звітують прикарпатські правоохоронці. Кажуть, 1500 поліцейських, які чергували поблизу храмів, на щастя, практично не мали роботи. Жодних правопорушень порядку не виявлено, а Великодня ніч минула спокійно. Поліцейські продовжують дбати про безпеку на території Івано-Франківської області. Дякуємо мешканцям Прикарпаття та гостям краю за розуміння та дотримання правопорядку. А от прикарпатським рятувальникам на Великдень довелось добряче попрацювати. Вони відшукали зниклу у лісі жінку 47-го року народження і загасили 8 пожеж. Найбільш резонансна пожежа виникла 17 квітня у місті Калуш, під час якої рятувальники евакуювали 10 людей, з них 2 дитини. Дана пожежа виникла вчора о 12:26 на третьому поверсі 9-поверхового житлового будинку по вулиці Лесі Українки у місті Калуш. До місця виклику виїжджали вогнеборці 6-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Калуш, якими по прибуттю до місця було встановлено, що горять речі домашнього житку у квартирі на третьому поверсі 9-поверхового житлового будинку. Площа пожежі складала 15 метрів квадратних. Всі пожежі успішно ліквідовані. На щастя, обійшлося без жертв. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.